Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами відвідуємо Свято-Троїцький жіночий старосільський монастир. Під час літургії буде молитися архієпископ Нафанаїл Волинський і Луцький. Дивіться, підписуйтесь, ставте лайки. У день вшанування Іврської ікони Божої Матері архієпископ Волинський і Луцький Нафанаїл звершив божественну літургію у Свято-Троїцькому жіночому монастирі. Монастир був відкритий 2006 року рішенням Священного Синоду Української Православної Церкви. А у 2013 році настоятелькою монастиря призначено ігуменю Софію. У день престольного свята архіпастири співслужили благочинний Колківського округу протоиерей Петро, настоятель Святопокровського храму Луцька архімандрит Афанасій, завідуючий канцелярії єпархії архімандрит Паїсій, настоятель кафедрального собору Всесвятої землі Волинської протоиерей Володимир. Пресвятая Богородице, спаси нас! Пресвятая Владычица, Девы Богородице, помолим сердцем сим! Пресвятая Богородице, спаси нас! Протися із гріхом! Зі словами настанови до вірян звернувся архієпископ Нафанаїл. У період іконоборства Матір Божа показала чудесним образом, що почитання ікон Богу угодно. І вона захистила це почитання. І іверський ікон, образ її, це один із таких прикладів для нас. Значить, ми це все повинні складати в своїх серцях той покров, який Матір Божа показувати, і думати про своє спасіння. І тому, святкуючи, почитаючи образ Божої Матері Іверської, будемо молитися Царіце Небесної. Не тільки цьому образу, а в будь-яких образах. І вдома, де ми знаходимося, часто будемо повторяти: Пресвятая Богородице, спаси нас. Амінь.